Воскресінням Христовим! Вітаємо вас на святочній великодній передачі української телемережі «Контакт». Я ваша ведуча Марта Чурлович, і мені буде дуже приємно провести з вами наступних півтора години. Від всіх нас при творчому колективі телемережі «Контакт» складаємо українській громаді в усьому світі і всій вашій родині щирі побажання та веселих свят. Христос Воскрес! Як звичайно, на сьогоднішній святочній передачі привіти складають ієрархи наших церков і провідники світової і канадської зорганізованої української громади. Завітаємо до Інституту Святого Володимира в Торонті, де члени КОСА колектив підготовлялися до Великодня. Зокрема, вітаємо на святочній програмі архієпископа Євстратія Української Православної Церкви Київського Патріархату. У своїй рубриці «Stay Ukrainian, my friends» Рон Кахут розкаже, як писати українську святочну писанку. Маємо нагоду послухати сьогодні про унікальний концерт від хористів, які приїжджають до Торонто з концертом сакральної хорової музики в катедрі Святого Павла в Торонто 19 квітня. Далі в програмі Богдан Мендюк розкаже про світ українського спорту, Олександр Яблонський – про діяльність місцевих спортовців, новини з України і підсумки цих новин англійською за редакцією Тані Стех, а тоді Юрій Білінський – редактор «Нового шляху» про світ фінансів в Канаді. Повернемось до вас після наступних реклам. До святочного настрою сьогодні нам «Христос Воскрес» заспівають хористи сакральної хорової музики, які прибудуть до нас з концертом в катедрі Святого Павла в Торонті 19 квітня. Від імені управи, адміністрації та мешканців Українського дому святих Петра і Павла вітаємо українську громаду зі світлим праздником Воскресіння Христового. Нехай Воскреслий Христос принесе у ваші серця мир і радість. Бажаємо вам Божого благословення і веселих свят Пасхи. Христос Воскрес! Воістину Воскрес! В неділю раненько дзвони дзвонять, люди з пасками, а діти з писанками до церкви входять. І клякають на коліна, руки підносять, і Воскресного Христа миру на Україні просять. Христос Воскрес! Від канадсько-українського осередку опіки вітаємо всіх з тим світлим праздником Воскресіння Христового. На небі появився й ангел Божий, і дзвони великодні задзвонили по всьому світі, сповістили нас, що Христос воскрес. Тож веселімося і співаємо, і будьмо веселими, бо Христос воскрес. Смачної Пасхи і ковбаски, і всього, що маєте на столі. Христос воскрес! Воістину воскрес! Новини з України, спонсоровані торонською прем'єрою Воскресної Божественної Літургії. 19 квітня в Англіканській церкві Святого Павла, 227 Bloor Street East, Торонто.